Пан і Іван в дорозі. Побратались пан з Іваном, по світі мандрують, разом їздять, розмовляють, разом і ночують. На кожному через плечі висить по торбині. Лиш пан таки у чемерці, Іван у свитині. Ідуть вони дорогою, стали ночувати. Аж задумав пан поганий хлопа ошукати. Та й говорить до Івана: «Знаєш що, Іване? То нам варто би поїсти. То що ж, їжмо, пане. Але знаєш що, Іване? Починаймо з твої, а як твоє спорожніє, то тоді до мої». «Добре, пане», – Іван каже, – зняв свою торбину, на травиці зеленіє постелив свитину. Попоїли таки добре, комара здушили, рано встали до снідання, торбину кінчили. Прийшов вечір, знову в полі стали ночувати. Вже панового цепторбу треба починати. Але пан проте ні слова, на землі лягає. Кладе торбу під голови, хлопа замовляє. «Що би ти робив, Іване?» – став його питати. «Якби тобі довелося таке поле мати». «А що ж, пане, я урав би, хлібом засівав би, та ходив би до Одесу, сілі гроші мав би». «А що я, не так робив би?» – пан почав казати. «Я казав би на Сімполі місто збудувати. Там би в мене стояв палац, там підряд крамниці, там перекупи з булками, а тут дві різниці. А тоді приходь, Іване, в мене балувати». «Ет, спасибі», – Іван каже, – «лучше будем спати». Незабаром на все горло став Іван хропіти. Незабаром коло нього став і пан сопіти. Тільки що пан заснув добре, Іван підійнявся та до панської торбини, як сам присутався. То і курку, і печеню, і кавалок кишки, все, що було у торбині, стеребив до кришки. Пробудився пан раненько. Пропаща людина, і сам бідний хоче їсти, і пуста торбина. Розбуджає він Івана та його питає. А Іван стиснув плечима та й відповідає. «А що ж, пане, та ж ви вчора місто будували. Тут стояли дві різниці, там булки стояли. А по місті, звісно, діло собаки ходили, то вони то вашу торбу, певне, стеребили». Посвистав пан по торбині, нічого діяти. «Вставай, каже, вже, Іване, пора мандрувати». Пішли вони, йдуть степом, тяженько зморились. Аж на силу передвечір до села прибились. Відчиняють коло ворот, аж блукає гуска. Іван гуску та в торбину. Є вже і закуска. Повернули в пусту хату, гуску спорядили, общипали, обшмалили, у піч посадили. Але пан гадає знову хлопа ошукати. «Знаєш, каже, що, Івана, ми лягаємо спати. Та кому із нас присниться краще закуска, то вже ціла, тому завтра достанеться гуска». «Та як спати, то і спати, не батька питати». Пустили в Іван свитину та й лягає спати. Але рівно в півночі Іван пробудився і з'їв собі цілу гуску, та й знов положився. Стає рано, і пан голодний. Та й давай казати, як то він во сні до Бога ходив балувати, та які там потрави йому подавали, як його самі святі їсти припрошали. «Ані слова», – Іван каже, – «ваша правда, пане. Я сам бачив, як ви їли якісь марципани. Та й дивлюся, що не голодні. Маєте закуску, та до печі помаленьку, та й стеребив гуску». «Чи ж то правда, пан?» – питає. «Всюю з'їв, Іване». «Та аби я так здоров був, як всю і з'їв, пане». Димом здимів пан із хати, а Іван озвався. Хтів пан когось ошукати, та й сам ошукався.